Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Сегодня хочу ответить на вопрос, как это, не поливая, можно посадить рассаду. В данном случае, смотрите, у нас сегодня знак весы. Мы вот второй день не поливаем. Большие горшки позволяют не поливать. Если маленькие, то нужно хотя бы чуть-чуть смачивать землю. И мы сейчас даже при посадке нам придется по краю чуть-чуть пролить, для того, чтобы легко вытянуть само растение. И я хочу объяснить, почему мы не поливаем. И как это заранее увлажненная земля, как это нету болота. Кто-то высаживает с болотом. Смотрите, у нас в теплице, хочу все показать. В теплице для севооборота ускоренного я на расстоянии метр посадила капусту. Потому что у нас каждый год здесь помидоры, баклажаны и перец на одном месте. Здесь росла горчица. Мы ее закопали. И сейчас вот капуста. И капуста уйдет через буквально 3 недели, а ее здесь не будет. И мы между ними сейчас высаживаем помидоры. И для помидоров, что, смотрите, мы поливали капусту перед знаком весы, влажная земля. И, естественно, тут немножечко тоже поливали. Я сейчас посерединке хочу высадить этот помидор. Что я делаю? Я, конечно, сразу же показываю, видите, земля влажная. Ей не надо, чтобы здесь было болото. Видите, какая она? Я все это показываю и хочу, чтобы вы поняли. Я обязательно добавляю при посадке вот полкилограмма смешанная здесь рыбная мука, мясо-костная мука и кормовые дрожжи. И в этом районе пол-литра вот эти удобрения, я их здесь просыпаю и хорошенько перемешиваю с землей. Они не должны находиться на одном где-то месте, потому что мы хотим сформировать мощную корневую систему. Мощная корневая система дает хороший урожай. Если это будет маленькая, скудная корневая система, то, естественно, и такой же будет урожай. Хороший организм кормит хороший урожай. Слабый организм, конечно же, слабый урожай кормит. Почему я вот вас, к чему я веду? Видите, влага у нас есть. Вот. И сейчас мы вытянем, попробую вытянуть так. Если нет, то слегка придется замочить его. Нет, не получается. Только слегка. Чуть-чуть по бокам нам надо, чтобы чуть-чуть рассада могла выбраться из горшка легко, чтобы не нарушать корневую систему. Посмотрите, я сейчас воду всю по бокам отправлю. Вот вода ушла. Сейчас посмотрим, что у нас здесь. Вот. И смотрите, у нас корневая система очень хорошо сформирована. Здесь уже сухая земля. Естественно, второй день не поливается, но корни у нас хорошие. И что мы сейчас делаем? Мы посадим, и что произойдет? Если будет влага, будет вот такое болото вокруг, то корни не будут развиваться. Они там и останутся на том месте. Но если влажная земля, и корни будут искать, где же вот эта влага, потому что влага везде, но где-то она должна быть. Растение это знает. И оно будет собирать влагу, распространяться по этой ямке, по этой почве, для того, чтобы нарастить корневую систему и собирать. Изначально у нее программа собирать влагу, питательные вещества, как можно большего количества вот с этой почвы. Вот видите, если мокрые посадили, да, то оно там и остается, эта корневая система очень слабая. Мы это методом практики испытали. И видели, потом вытягивали корни и видели, какой результат. Ну, вот сейчас я хочу посадить этот помидор. Вот я беру, выкапываю ямку, конечно же. У меня тут, видите, все выровнено на расстоянии 50 сантиметров растения друг от дружки. Капуста выкопается, там еще будут помидоры посеяны позже. Они еще там будут посажены рассадой. Итак, ямка у нас хорошая. И теперь я стараюсь еще, чтобы корневая система как можно больше была образована. Но так как у нас сегодня растущая луна, дальше лунное затмение, полнолуние, листья не обрезаю. Хотя нужно это сделать, но сейчас нельзя. Сейчас не беспокоим растения. И аккуратненько засыпаем вот эту почву вместе с удобрениями. Так мы работали, кстати, капусту садили. Где-то
заранее были удобрения внесены, где-то не было. Но и вот смотрите, мы прижимаем обязательно корневую систему. И вот так у нас помидор посажен. А уже через 2 дня, когда будет луна в Скорпионе, мы тогда сможем эти растения полить. За это время проснется корневая система и будет вот в разные стороны, вот сюда нарастать, будет искать влагу для того, чтобы прокормить это растение. Поэтому вот это очень важно понять, что не заливаем. Тем более сейчас холодные ночи, если заливать, это снова же корни будут гнить. И корни будут притягивать различные грибковые заболевания. Нам это не надо. Прижали, посадили, и никаких здесь проблем нету. У нас есть наша активная подписчица Алена Ищенко. Она рассказывает, что бабушка заливала заранее, ямку делала, заливала туда землю и только потом садила. Естественно, она вспушивала землю и высаживала. И тогда формировалась очень хорошая корневая система. Это один из способов. Мы не заливаем ямку. Мы, когда высаживали капусту, расчет у нас уже есть где что. И вот между этими растениями при поливе капусты основательном все равно там есть у нас влага. И не надо сейчас увлекаться поливами, особенно вот для посаженных растений. Вот такая важная тема. Мы вам показали, как можно высадить растение без полива. Мы немножечко воды, буквально там 100 грамм, для того, чтобы вытянуть из горшка рассаду, использовали, и все. Заранее увлажненная земля, хорошо развивается растение, и мы этим способом уже пользуемся десятки лет, потому что мы пробовали, так как рассказывают, заливать, корни гниют, особенно в холодное время. Сейчас снова будут холодные периоды, жарко, тепло, холодно, и затем корневая система не выдерживает, начинает гнить, начинает заболевать растения. Естественно, оно еще держится, но там корневой системы мы выкапывали, там не было, когда вот такой полив интенсивный был при посадке. Поэтому не только в знаке, кстати, знак стихии воздуха, не только в этом знаке мы таким образом высаживаем. Мы высаживаем всю рассаду, заранее увлажненную землю. Здесь был полив до весов за сутки. И этого полива основательного достаточно для растения. Здесь тепло. А если вы на улице высаживаете и еще и так заливаете, то бедные ваши растения. Ну что ж, мы ответили на ваш вопрос. Раиса Горяченко, Александр Волик сделали ответ на ваш вопрос, сделали это видео. Мы вам желаем здоровых растений, а вам здоровья в первую очередь, здоровых растений, хорошего вам урожая от здоровых ваших растений овощных, которые вы рассадой сейчас высаживаете. Или не сейчас, будете позже это делать. Это в любое время очень актуально. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. І ми сьогодні будемо відповідати на питання наших глядачів, підписників, які запитують, чи можна висаджувати розсаду без поливу. І чи можна, навіть є такі повідомлення, що ми неправильно все робимо, м'яко виражаюсь, тому що треба в болото виходить, якщо завчасно полити, то в болото садити. Ми зараз вам покажемо, як ми висаджуємо не тільки в цьому знаці, а в інших знаках. Для всіх рослин у нас однакові правила. Ми не заливаємо землю під час посадки і не заливаємо горшки, якщо це висадка йде у час знаку стихії повітря. Єдине, що якщо посадка йде в тільці, козерозі чи в інших знаках продуктивних, там і рак можна використовувати, то ми тоді проливаємо сам горшочок, саму розсаду. Але рослини ми не поливаємо тут, де ми висаджуємо. Це у нас теплиця, і ми тут, це у нас дуже швидка сівозміна. І тут ми вирощуємо кожен рік і помідори, баклажан, і перець. Одне сімейство. Були взимку у нас тут, росли сидерати, це була гірчиця.
Потім посадила капусту на відстані 1 метр, для того, щоб посередині потім посадити помідору. Капуста через пару неділь вже відійде, вона починає формувати вже це брокколі, формувати вже там потрошечки маленьку головку. І ми капусту заберемо, і в нас ще є розсада, і потім ще 50 см буде досадка розсади помідорів. Отож, у нас зараз вже великі горшки є, і ми готові ці рослини посадити і показати. Сьогодні знак Терези, і показати, як ми, не заливаючи воду, висаджуємо рослини. Теж це друга доба, і вони не поливаються, ці рослини. Ну, в першу чергу я вже пробувала, рослинка не виходить з горшочка, щоб вони кореневу систему нам не, як російською, не повредіть, не пошкодити. От. Так що перепрошую, вчуся українській мові. Щоб не пошкодити, тому буквально 100 грамів водички, і щоб саме по краям ця водичка пішла. От, ми побачимо з вами, що я роблю. І так у нас посередині тут повинна бути ця рослина. Ми беремо пів-літру добрив, це у нас органічні добрива, м'ясо кісткове, мука, борошно із кісток і борошно рибне. І ще у нас кормові дрожжі. І ми гарнесенько зараз цю діляночку, де будемо садити, вона завчасно зволожена. Ми капусту поливали перед тим, як місяць зайде в знак Терези. І тому міжряддя, от де між рослинами, тут теж була водичка. Завчасно ми знали, що будемо садити помідори в цей час. І ось тепер ці добрива ми розкладаємо по території, де будуть формуватися корінці. Тут будуть корінці гарненько харчуватися. І ми зараз цю рослину посадимо. Бачите, який ґрунт? Цей ґрунт у нас, як перевіряють ґрунт, коли треба поливати. Бачите, він у нас ще держиться, от кусочок такий, держиться в цілому єдиному місці. Якщо розсипається, то дуже суха земля. А отак це нормальна земля, з якої може коріння брати вологу і харчування. Що ми робимо далі? Ми зараз, я буду вам розказувати, для чого ми так робимо. І так, у нас це серединка. І ми зараз посадимо цей помідор. Бачите, у нас ще залишки соломки трошки є. Ми її витягуємо по бокам. Земля повинна бути пухнастенька. І ось так от робимо ямочку. Ось так от. Що тепер? А тепер беру рослинку і хочу вам пояснити, чому ми так робимо. Ми робили колись, заливали ямку добряче, а це завжди ще прохолодні періоди, висаджували цю бідну розсаду. І що ми мали? А потім гнили коріння, рослина хворіла. Дивіться, нам водичка допомогла витягнути з горшочка нашу рослину. Ось бачите, які коріння. Так, 2 доби вони не поливали, завтра вже будуть поливатися. Бачите, і знизу показую. Але великий горшок, і землі тут достатньо, і можна цю рослину тримати деякий час без води. Що зараз? Ось дивіться, от у нас горшок, і коріння не розвиваються. Вони тут дійшли до цієї частини, і все. Що зараз буде, якщо ми її посадимо? Давайте я вам буду показувати. Волога земля. Достатньо тут харчування. Трошечки отак її, цю рослинку. Отак от. Знаєте, зроблю, щоб у нас рядок був. Трошечки ще сюди ямку, бо я його буду трошечки прилягати буде помідорка. Ось, бачите? Тут ми трошечки землі і ось таким чином її тримаю. І ось оцей ґрунт, який у нас тут з добривами, ми його сюди на коріння відправляємо. У нас була вже майже суха земля у горшочку, а тут волога земля. І добра волога, і є тут і харчування. І що тепер у нас виходить? Корінці трошечки поламалися, нічого страшного. І ми зараз
Якби ми налили води і посадили цю рослину тут, оце коріння тут би і залишалось. Ну, трошечки вниз ще би наросло. Коріння протягом 3 діб, це вже перевірено, коли його посадити, воно починає формувати свої додаткові нові корінці і розходиться в різні сторони, як промінчики. І кожен корінчик має задачу знайти вологу, знайти харчування. І от зараз ми висадили в таку вологу землю, без води. Тут вода достатньо, вологи достатньо. І рослинка в цей час вже починає шукати воду. Вона із сухого попала в таке гарне середовище. До речі, отак я зразу і підсиплю і покладу горшочок, щоб вона рівненько так вже і буде. Через декілька днів буде нормально рости. І у нас вже буде формуватися коренева система. Ми викопували потім свої рослини, які заливали, то там були корінці невеликі. І вони гнили, тому що якщо в знак зараз повітря залити коріння, воно буде гнити і маленький врожай, і рослина маленька. А так, велике коріння ми коли викопуємо, то воно і на доріжках, ми потім поливаємо і доріжки, воно і на доріжках знаходиться це коріння, по всій теплиці кругом займає, і кругом бере харчування, і кругом бере воду, і воно тоді може дати гарний врожай. Якщо ж там в одному місці, то рослина слабенька, хворіє, і результат, на жаль, ніякий. Тобто стільки і розсаду вирощуєш, і потім береш, заливаєш і оце висаджуєш, не знаючи фізіологію рослин, а треба вивчати фізіологію рослин. Так от, рослина формує кореневу систему протягом 3 діб. Це на практиці вченими доказано, а ми на практиці самі побачили, як протягом 3 діб формується коренева система. До речі, коли ми пересаджуємо, перевалку робимо з меншого горшочка в великий, що у нас виходить? У нас при пересадці, перевалці, коріння впершу коріння займає десь неділю, займається тим, щоб зайняти всю площу цього горшочка. І тільки потім починає рости. Тобто, в першу чергу рослина думає, де йому харчуватися і де брати воду. І тому таким чином формується у нас рослина, її коріння і далі йде розвиток. Це називається фізіологія рослин і це треба знати. І знаки зодіаку, у нас є підказка для всіх. Ми готуємо гороскопи для того, щоб люди знали, що коли робити і щоб було добре для рослин. Дивіться, у нас дуже швидка сівозміна, капуста робить свою роботу. І зараз капуста буде відігравати роль, якщо буде прохолодно, вона має вже велике енергетичне поле. І вона не впливає на цю рослину, але вона буде сусідню рослину обігрівати, якщо навіть буде прохолодно. Ми вже це теж дивились. Коли самі рослини висаджуються, це один ефект. А коли рослини вже є старші, вони один одному допомагають. Вони ніколи не роблять один одному недобрих речей, якщо тим більше є, дивіться, достатня відстань один від одного, і вони допомагають один одному. Вони тільки гармонічно доповнюють один одного. Ну, а потім капуста відійде, і ми зможемо завдяки швидкої сівозміни ще й там посадити рослину. Ну що ж, ми пояснили, що таке така посадка без неполива. Я називаю це слово якраз автором нашої підписниці. Як це можна без неполива садити, висаджувати розсаду. Отак ми висаджуємо вже десятки років і дуже гарний результат маємо. І гарний врожай, і здорові рослини. Відповідь на питання наших і коментарі підписників підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. Ні, ще не завершаю, хочу ще сказати. Є в нас дуже гарна підписниця, яка поділилася досвідом своєї бабулі Олена Іщенко. І вона розказала, що її бабуся перед висадкою розсади завчасно робила ямки, заливала туди води і потім висаджувала розсаду. Це досить гарна річ. За 2 дні можна отак робити, потім спушувати цю землю, так як ми робимо, і висаджувати розсаду. І прогріється і земля краще, і водичка повинна бути обов'язково тепла, і рослині буде добре, комфортно, вона буде шукати водичку і у цьому об'ємі ґрунту розвивати свою кореневу систему. Ось тепер наш час відео завершується. Ми вам бажаємо всього самого найкращого, гарної вам погоди, здоров'я всім, здоров'я вашим рослинам. До нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові, на все добре.